Є знижки на Helpex. 20% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін. 10% в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Друзі, ну традиційно цій пору по... Тепер я вже починаю. Нічого традиційно буває. О цій порі у нас погода з ями, і ми вже дібралися навіть до львівських вирв. Нам написала Леся зі Львова. Пише, що мешкають на вулиці Залізничній, 13. Леся пише, що розуміє, що зараз важкі часи, але ямі вже 5 років, і її ніяк не залатають. Що ж, у Львові сьогодні працює наш колега Єгор Гордєєв, тож подробиці за мить. Погода з ями. Єгор Гордєєв, максимально... Ой, я питаю, що, о, що, що це таке? Це, Єгор! Це така глибока яма? Ні, ні, це така інтеграція у львівський простір. Ні, це не яма глибока, я думав, реклама довга. Ні. Єгор, слухай, я не знаю, як ти викрутишся від мого питання, але мушу сказати, он, дивіться, вже водії Єгорові бем-бем кажуть, в сніданок дивляться. Чим київські, наприклад, ями, львівські ями кращі за київські? Отак. Свіжістю, Руслане, свіжістю. Поясню. От Кирилівська вулиця, де, власне, ми всі перебуваємо, офіс каналу 1+1, там, знаєш, там наче з часів Першої світової не ремонтували. Так, трошки підлатали, і воно якось втрамбувалось. Тут новий район, це вулиця Залізнична, насправді район-то старий, він був промисловим старим районом. Тут навіть, бачите, колії залишились від заводу старого, який колись був. Як і часто буває, стару промзону перелаштували, далі велика там катавасія була з власністю і тому подібне, і тут міцна така щільна забудова нових будинків. Тому Залізничну вулицю ми побачили одразу, як і пані Лесю одразу побачили. Пані Лесі, доброго ранку. Дякую, що написали, що не посоромились. Ви кажете, наче не на часі. Ну, так. А жити коли, Лесь? Ну так. Коли жити? Розказуйте, що у вас тут відбувається взагалі? Ні, спочатку я хочу вітаю вас у Львові. Дякую, що зреагували. Сніданок 1+1, ви супер. Про Залізничну, так? Ну, дивіться, в нас є у Львові дві таких важливих артерії. Шевченка вулиця і Городоцька. Залізнична, вона просто з'єднує одну з одним. Вона вирішує проблему як для водіїв, так і для пішоходів. Вона дуже важлива. Це не є просто якась вулиця проміжна, на яку можна і бабулу закрити очі. Проблема тої вулиці, ви бачите на обличчі, як то кажуть, це є суцільна яма, це не одна яма, це просто 300 метрів непроїзної дороги. Оці водії, які їдуть, вони відважні, я їм просто респект, тому що тут, ну, ви бачите, яка ситуація. Але, пані Лесь, подивіться, то справді це жива вулиця, ви зараз сказали, що у нас з'єднує дві великі артерії, але крім того, подивіться, Андрій, покажи, скільки тут будинків нових. Це ще не заселені, ви живете у заселеному будинку. Так. Тобто скільки людей щодня їде на роботу, в садочки, і їде через фактично цю суцільну яму, яку навіть не зняли ще колії з заводу. Так, так, ми просто живемо вже тут 6 років, і проблема була до ковіду, до війни. Тобто, влада, ну, ми дзвонимо на гарячі лінії, я думаю, не тільки ми. Беруть? А всі беруть, гарно, чемно відповідають, і все. Ну, я кажу, я не знаю, на якому ланцюжку воно обривається. Пані Лесь, ви знаєте, ми зробили офіційний запит у міськраду, і ми теж здалися питанням, на якому етапі ланцюжку це обривається. Тому що, от, наприклад, пан Орест Тимчишин, це директор житлового господарства інфраструктури Львівської міськради, відповідно таким чином, він не отримував звернення, запити не отримував, але про проблему чув. Він теж розказав нам історію заводу. От, будь ласка, бачите, навіть гальмує вантажівка, тому що їй важко проїхати, вона, можливо, навіть не завантажена, ні, вона легко їде, але дуже важко проїхати. Так от, давайте зараз пана Тимчишина послухаємо, що він сказав, от, а ви прокоментуєте потім. Увага. Міською радою розроблено проект реконструкції даної вулиці, от, котрий вже є готовий. Загальна вартість проекту робіт з реконструкції даної вулиці складає 312 мільйонів гривень. От, і враховуючи воєнний стан, місто зараз не реалізовує масштабних інфраструктурних проєктів. Відповідно, цього року ми цю реконструкцію розпочати не зможемо. Проте шляхоремонтним підприємством там проводяться підтримуючі роботи в міру можливо, тому що там частина покриття є залишки бруківки, частина є в бетоні. От, частина є без покриття. Минулого тижня, в четвер-п'ятницю, там проведено підсипання ямковості щебенем.
Бачите, перекажу вам, ви не чули, латають її, але частково, як можуть, та? І зараз, ну, як ви самі правильно сказали, правильно-неправильно, не ставлю оцінки, типу не на часі, та? Тому що зараз війна, вони великі інфраструктурні проекти прикрили, але реконструкція, план є, гроші будуть виділятися. Разом з тим, як вам взагалі живеться? От це відносно новий житловий район у Львові. Так. Наскільки комфортно тут? Ну, 100% комфорт, я думаю, що зараз під час війни ні в кого його немає. Ну, то ясно, то ясно. Але, ну, кава чудова, магазини прекрасні, люди просто бомбезні. Що ще сказати? Єдине, що я кажу, от, як проблеми скрізь, новобудови, садочки, якісь парки. От тут, наприклад, Мийка, а міг би бути прекрасний парк, хоча б якийсь майданчик, тому що в нас діти, як для, ну, я не хочу ображити тварин, але, може, тваринам потрібно трошки менше. А ну, в нас, тому, як що... для тварин 2х2, отут і гуляйте. Пані Лесь, ще цвинтар є, там теж... Чудове місце для гуляння. Янівський цвинтар – це просто. Так, ви не рекламуйте цвинтар, це найдорожча реклама на каналі буде. Ні, я ж кажу, це додаткове, Гробівець – це є додаткове бомбосховище. Для бажаючих. Шик! Ви розумієте? Які ями, які дороги, що нам ще треба? Ми з таким почуттям гумору, власне, все подолаємо. Будуть підсипати, принаймні обіцяють так зараз трохи. Я не знаю, поки війна закінчиться, поки ні, але разом з тим, поки на цьому етапі будуть так от підсипати. Спасибі вам, пані Леся, величезне. Вам дуже не дякую. Не соромтесь говорити, треба говорити, попри все, бо життя триває все одно. Да? Вам жити дуже треба. Дякую за реакцію, швидку, миттєву, ну, просто навзаєм. Одним словом. Навзаєм. І владі спасибі, що відреагувала. Так, я два слова про погоду, ви бачите, що тепліше, я вже зимові куртки виглядають так трошки ніяково, навіть мені вже трошки соромно. Бо реально сонце встає до плюс 12-13, обіцяють сьогодні. Найтепліша точка буде все одно на Закарпатті, там до плюс 19 сьогодні. Абсолютно, скоро буде пік Магнолії. І взагалі по всій Україні більш-менш нормально. Хмарно у Києві зараз плюс 10-12, схід так само 7-9, південь 12-15. От така приблизно вже весняна абсолютно погода у останній день зими, дуже незвичний, який то є, то нема. От. І як кажуть у Львові, які віють люди у знаки, кажуть, що це гарний знак. Я перепитую, який саме гарний знак? Та гарний знак, що ми є. Поки ми є, це гарний знак. Я вам цього і бажаю, незважаючи на ніяку погоду, от, і щоб ям у душі не головне не було, а з іншими ми поборемось. Студія. Єгоре, ми тобі дуже дякуємо, переказуй вітання і обійми пані такі Лесі. Харизматичні наші глядачі, пані Лесі, тобі дякуємо за такі твої включення і, звичайно, що чекаємо далі твоїх історій, інтерв'ю, які будуть вже в наступних ефірах, тому що Єгор готує величезні матеріали. Єгоре, ми тобі дякуємо, тобі ще, ну, зберися, бо тобі ще багато там працювати. Ох, витримати всі наші знімальні групи. Так, і дуже дякуємо, що ти сьогодні був нашим не спеціальним кореспондентом, але нашим спеціальним агентом там. Єгоре, дякуємо тобі. Спасибі, колего. Супер просто. Вау.